Київ. Донька цієї жінки поїхала на заробітки і зникла. А через деякий час Станіславі Героїмівні почали надсилати смски з підозрілим змістом. Перша смска прийшла: «Добрий день. Якщо ви хочете знати, де Галя, перекажіть мені 30 гривень, і я вам скажу, де». Я пішла, переказала 30 гривень. Після таких смс-ок у матері з'являлася надія. Вона зраділа, що нарешті побачить доньку. Але не дивно, 30 гривень смс-шахраям виявилось замало. Вони вирішили витягнути ще трохи грошей, надсилаючи нові повідомлення з таким змістом. А вас не інтересує, де ваша дочка? Я вам не набиваюся. Потім проходить деяке время і знову пише смс-ку. Вона в Луцьку. Як хочете, щоб я сказав, де, перекажіть ще 15 гривень. Я перекинула теж йому 10 і 25 гривень. Ну він мені так і не сказав, де вона. За деякий час жінка вирішила зателефонувати за номером, з якого їй надходили смс-повідомлення. У відповідь почула: «А ви мені нам перекидаєте більше грошей, то я буду казати». Жінка не скупилася. Вимагач запросив у пенсіонерки вже 2000 гривень. Я вам скажу, віддам я вам дочку. Я кажу, 2000 на дорозі не валяється, це дуже багато. Як тобі дати? Кажу, ти мені, щоб з руки в руку, знаєте. А ви мені через телефон цими карточками перекиньте. Я подумала, що я маю перекидати тобі, я що, побачу її? По телефону шахрай назначив Станіславі Героїмівні зустріч, але ніхто так і не з'явився. СМС Станіславі Героїмівні щоразу надсилали з різних номерів. Дійшло навіть до того, що жінку ображали у повідомленнях. Пізніше смски почали надходити вже буцімто від доньки. Галина просила маму допомогти їй у скруті. СМС-ка остання прийшла 16 листопада. В ній говорилося про те, що «Мама, спасибо, що ти мені переслала гроші. Я не думала, що ти жалієш для мене грошей». Після цього жінка звернулася до міліції. З'ясувати, хто насправді відсилав ці смски – справа слідчих. Поки що результатів немає, а є порада. Усім, хто так чи інакше зіштовхувався з смс-шантажем, варто обов'язково звертатись до міліції. Після подання заяви правоохоронці можуть за імей-кодом вирахувати терориста і за вухо привести до райвідділу. Швидше за все, люди, які шлють повідомлення пані Станіславі, у змові з її донькою. Але все покаже час. Ми слідкуватимемо за цією історією. Ну, я б хотіла, щоб ті, що дзвонять, хочуть щось законне, вони щоб думали, що вони роблять.